В ефірі рейтинг бізнес-новин у мережі Інтернет за версію першого ділового. 30 червня сервіс замовлення таксі Uber офіційно почне роботу в Києві, повідомляє «Економічна правда». Видання зазначає, що в Україні Uber буде працювати тільки з водіями, у яких є ліцензія на перевезення і довідка про несудимість. Виробник автомобілів Subaru має намір до 1 квітня 2017 року змінити свою назву на Subaru Corporation. Таке рішення ухвалили на загальних зборах акціонерів компанії, повідомляє LigaNet. Це дозволить посилити позиції автомобілів Subaru на світових ринках і підвищити опізнаваність бренду. Мешканці 222 будинків у Києві можуть залишитися без гарячої води через борги житлово-експлуатаційних організацій. Сума заборгованості за теплоенергію перевищує 35 мільйонів гривень, повідомляє «Нове время». Найбільша заборгованість накопичилася у багатоповерхівках Печерського, Болонського, Голосіївського районах. Українцям варто готуватися до підвищення цін на куряче м'ясо. На першому етапі його вартість може вирости на 5-10%. Про це пишуть «Вісті». Необхідність підвищити ціни назріла через збільшення комунальних тарифів і здорожчання кормів. В Україні відсутня арена для проведення міжнародного конкурсу «Євробачення 2017 року», яка б відповідала потребам закритого приміщення на велику кількість людей. Про це заявив міністр культури Євген Ніщук, повідомляє «Главред». За словами урядовця, облаштувати важким обладнанням Олімпійський стадіон, який є накритим, буде неможливо. Таким був рейтинг бізнес-новин у мережі Інтернет за версію першого ділового. Залишайтеся з нами.